Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У Тернополі пенсіонери та студенти разом ставлять виставу. 30 учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь» та 20 студентів технічного коледжу репетирували театралізоване дійство «Українські вечорниці» в Українському домі «Перемога». Виставу готують до другої річниці створення соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила координаторка цієї ініціативи Ольга Гордієнко. На репетиції був наш кореспондент Богдан Боденчук. На репетиції українських вечорниць 75-річний Павло Коваль грає на баяні. Чоловік відвідає соціальну ініціативу «Єднання поколінь» 2 роки. Настрій в мене капітальний, так що я навіть можу сутку грати, мені не надоїдає. Роль грати, щоб танцювали, співали, така роль, бо я маю мало слів тут. 60-річна пенсіонерка Марія Григоряк у виставі розповідає гуморески. Одна із гостей, яка приходить на ці українські вечорниці. Ну, ще правда, люди ще запрошують почитати гумор, буду читати гумореску, баєчку. Ось. Ну і впродовж цих вечорниць є якісь слова, текст відповідний і танці. У виставі приймає участь 16-річний студент технічного коледжу Владислав Макода. Ми виконуємо роль молоді, яка прийшла до наших бабусь і дідусів. Після репетиції приходжу на позитиві, оскільки дуже цікаво і весело працювати з такими людьми. Сценарій українських вечорниць писала поетеса Леся Любарська. Вона режисерка театралізованого дійства. Жінка каже, репетиції проводять 3 місяці. Будуть танці, будуть співи, будуть і вареники, і пампушки, і молодь, тому що це єднання поколінь. Тому задіяна молодь і задіяне старше покоління. Будуть жарти, буде гумор, будуть танці. І хочеться, щоб це все принесло естетичну насолоду і радість глядачам. Координаторка соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко розповідає, заснували проєкт 2 жовтня 2017 року. Для учасників проводять майстер-класи, лекції, екскурсії. За словами жінки, участь у заходах щороку приймає 300 осіб. Це можливість навіть багатьом спробувати себе в тому амплуа або в тому образі, який раніше вони не могли собі дозволити, або, наприклад, не мали часу на те, щоб зайнятися там театралізованим якимось мистецтвом, або навіть просто прочитати свої вірші. Це є важливо ще для того, щоб показати іншим людям поважного віку, що світ не зупиняється на 55, а продовжується, і дуже багато всякого цікавого, нового можна за цей час ще встигнути навчитися і показати. Нам це цікаво те, що ми вперше на задіяні актори, які раніше не були акторами. Люди, які раніше пробували вже минулого року там танцювати, співати, тепер вони вже активно можуть виходити на сцену, показувати себе і показати тим свою громадянську таку активність, суспільну активність. Виставу покажуть в Українському домі «Перемога» 13 жовтня о 14-й годині. Богдан Боденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Про погоду на сьогодні і до кінця тижня у Тернополі та області розповіла синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Ми чекаємо хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів, північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. І по температурі повітря на цю ніч ми очікуємо сильні заморозки інтенсивністю 0,5 градусів. В день стовпчики термометра покажуть нам 6-11 градусів тепла. Надалі 9 та 10 числа по області можливі невеликі дощі. Погода хмарна та з проясненнями, вітер південно-західного напрямку помірної швидкості і по температурі. 9 число на ніч 1,6 тепла і все ж таки на поверхні ґрунту ми ще очікуємо заморозки 0,3 градуси. В день стовпчики термометра покажуть нам градусів 10-15 вже тепла. І надалі піде поступове підвищення температурних показників. Опадів не очікуємо. Вітри в нас західного, південно-західного напрямку будуть 7-12 метрів за секунду. Нічна температура повітря буде вже підвищуватися 4-9 тепла становитиме. І поступове підвищення буде і денної температури повітря. У четвер, 10 числа, чекаємо 11-16 тепла. І надалі вже на вихідні буде ще тепліше, градусів 13-18 на день.
На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.